Вітаю! В ефірі «Підсумок новин дня» на телеканалі «Еко-ТІВІ». В студії для вас працює Наталія Герун. Сьогодні у випуску. Авіакатастрофа забрала життя екс-міністра аграрної політики Тараса Кутового. Подробиці трагедії. Президенти Франції та Росії обговорили можливу зустріч в нормандському форматі. Що очікувати Україні? Гарант держави Володимир Зеленський підписав закон про захист права власності. Рекордні морози з сильними снігопадами. Синоптики розповіли, яку погоду очікувати взимку. Екс-міністр аграрної політики Тарас Кутовий загинув в авіакатастрофі під Полтавою. Наразі його тіло доставили для експертизи. Розслідування трагедії триває, адже екс-міністр раніше неодноразово літав цим авіасудном. На місці трагедії працюють авіаексперти з Києва. Вартоліт з колишнім міністром аграрної політики Тарасом Кутовим впав і розбився на території приватного домоволодіння поблизу села Тарасенкове. Наразі його тіло доставили для судмедекспертизи. За штурвалом гелікоптера був сам Кутовий. Він летів з Києва на Полтавщину без пасажирів. Екс-міністр раніше неодноразово літав цим авіасудном. Наразі правоохоронці розслідують причини падіння гелікоптера і загибелі Кутового. Сьогодні на місце трагедії мають приїхати авіаексперти з Києва. Тарас Кутовий очолював міністерство від 2016 до 2018 року. Був депутатом від фракції «Удару». Обирався до Верховної Ради 7 і 8 скликань. Можливі сценарії врегулювання ситуації на Донбасі через нормандський формат обговорили в телефонному режимі президент Росії Володимир Путін та глава Франції Еммануель Макрон. Який варіант припинення війни запропонував господар Кремля? Макрон та Путін обговорили підготовку до проведення зустрічі в нормандському форматі. Президенти Франції і Росії напередодні ввечері мали телефонну розмову. Говорили передусім про ситуацію в Сирії. На сайті Елисейського палацу про розмову про Україну лише одне речення – в кінці прес-релізу. Кремлівські ЗМІ наголошують, що дзвінок відбувся за ініціативи французької сторони. При обговоренні можливості проведення чергового саміту нормандської четвірки Путін знову акцентував увагу на доцільності його ретельної підготовки, що на його думку, дозволило б краще розробити нові кроки в контексті повного виконання Мінських угод. Відтепер ведення бізнесу в Україні стане більш надійним та прозорим. А все завдяки новому законопроекту, який підписав Володимир Зеленський щодо захисту приватної власності. Також новий закон призначений, щоб унеможливлювати роботу чорних нотаріусів та чорних реєстраторів. Президент України Володимир Зеленський підписав законопроект про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо захисту права власності. Про це свідчать дані на веб-сторінці українського парламенту. Законопроект передбачає запровадження обов'язковості нотаріального посвідчення договорів про відчуження корпоративних прав і запровадження принципу одночасності вчинення нотаріальної дії та державної реєстрації прав. Передбачається і підвищення відповідальності за порушення відповідних реєстраційних процедур. Нагадаємо, 12 вересня Верховна Рада підтримала, а 3 жовтня схвалила в другому читанні законопроект про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо захисту права власності, покликаний унеможливити роботу чорних нотаріусів і чорних реєстраторів. А ще 22 липня президент України Володимир Зеленський підписав указ про заходи щодо протидії рейдерству, у яких входить набір інструментів для захисту власників бізнесу та протидії позбавленню їх майнових прав. Передбачалася розробка законопроекту, який внесе зміни у законодавстві і позбавить рейдерів можливості відбирати нерухомість та знищувати бізнес. Аеропорт Бориспіль призупинив свою роботу через отруєння пасажирів аміаком. Рятувальники перевірили повітря та зазначили, що міст отрути не перевищує допустимих меж. На даний час в аеропорту працює комісія Державної служби України з надзвичайних ситуацій. Одну людину шпиталізували, ще 50 пасажирів аеропорту Бориспіль відчули зле через їдкий запах аміаку. Їх оглянули на місці. Аеропорт роботу своїх терміналів призупинив і відновив лише після того, як рятувальники перевірили повітря. Аміак вони виявили, але відзвітували, що він не перевищує допустимих меж. У зв'язку з обробкою полів у зоні діяльності аеропорту та навколишній місцевості відбулося виявлення летючих шкідливих речовин, йдеться у повідомленні. На даний час в аеропорту Бориспіль працює комісія Державної служби України з надзвичайних ситуацій.
Погода з кожним роком стає більш екстремальною, і відхилення від норми значно збільшується. Температура повітря в Україні взимку цього року змусить жителів країни померзнути. Крім того, практично всі три зимові місяці буде замітати снігом. За довгостроковими прогнозами, зима обіцяє бути як теплою з дощами, так і рекордно холодною з снігами, найбільшими за 30 років. Найбільші холоди будуть на території від Фінляндії до України. Їх принесуть вітри з Сибіру. Орієнтовно в кінці січня 2020 року температура впаде до граничного мінімуму. Очікуються і потужні снігопади. Справжня зима увірветься в Україну вже 12 грудня. Тоді термометри стабільно показуватимуть мінусову температуру. При цьому мороз не будуть дуже сильними. Весь січень, на думку фахівців, буде морозним, а лютий і зовсім покаже свою сувору вдачу холодами до мінус 20 градусів. Однак метеорологи кажуть, що робити точні прогнози зараз досить складно, так як клімат мінливий. Однак загальні тенденції свідчать, що зим, як в дитинстві, більше не буде. Вони будуть переважно теплими, дощовими, але з хвилями екстремальних морозів. Якщо раніше нам погоду формували переважно повітряні маси, які рухались із заходу на схід з океану, забезпечуючи досить м'який клімат, то зараз все частіше до нас заносить сухе гаряче повітря з півдня чи холодне з Арктики. Саме тому тепер так часто трапляються хвилі надзвичайного тепла або холоду, говорить кліматолог Світлана Краківська. Відзначається, що такі сильні перепади – біда і для здоров'я, і для міст, і для сільського господарства. Тим більше, що зміни зазвичай супроводжуються смерчами, шквалами та іншими небезпечними явищами. Сирійські курди, які змушені втікати через воєнну операцію Туреччини, не знають, куди їм подітись. Вони хочуть перейти на територію іракського Курдистану. Проте сирійська влада закрила кордон. Біля КПП «Самавка» в Сирії десятки курдських біженців чекають можливості перебратися до іракського Курдистану. Поки тут пропускають тільки гуманітарні вантажі та машини з товарами для магазинів. Сирійська влада заборонила проходити звичайним громадянам. Сулейман Мухамед зі своєю сім'єю півтора тижня ночував у школах або винаймав квартири. Його будинок у Рас-ель-Айні розбомбили турецькі ВПС. Маю трьох дітей. Разом з дружиною і зі мною нас п'ятеро. З нами мій брат і сестра, а ще мій двоюрідний брат. Ми пішли в Тель-Тамер. Там нікуди податися. Ми заходили в школи, та навіть сісти ніде. Дуже багато людей. Поїхали в Камишли. Там за житло просять 50 тисяч сирійських лір за місяць. У нас немає грошей. Куди нам іти? Подібна ситуація і в інших біженців. Що нам робити? Ми хочемо втекти, але куди? Ми не знаємо. Ми все втратили. Маю двох синів і дружину. Куди я піду без них? Військова операція Туреччини на півночі Сирії почалася 9 жовтня. Турецька влада хоче створити буферну зону завширшки 30 кілометрів уздовж кордону країни, щоб переселити туди зі своєї території 2 мільйони сирійських біженців. Вона також планувала спочатку вибити звідти курдські загони народної самооборони, які вважає терористичною організацією, і сирійські демократичні сили, очолювані курдськими формуваннями. Наступ турецької армії змусив утікати близько 200 тисяч мирних жителів. США запровадили проти Туреччини санкції, а 17 жовтня Вашингтон і Анкара домовилися, що воєнну операцію буде зупинено на 120 годин. За цей час курдські загони повинні покинути буферну зону, залишивши важке озброєння. Водночас турецька влада погрожує відновити бойові дії, якщо сили самооборони сирійських курдів не вийдуть із зони. Найбільша знахідка за останні 100 років. У Єгипті показали 30 гробниць із муміями людей, які жили приблизно 3 тисячі років тому. Всі саркофаги відреставрують, потім їх перевезуть до Великого єгипетського музею. Єгипетські археологи розкопали відразу 30 стародавніх дерев'яних домовин із муміями. Вони були похованими на кладовищі Аль-Асасів у Луксорі. Ця знахідка найбільша за останні 100 років. Це збагатить знання єгиптологів про віру в загробне життя, про майстерні, у яких створили цей прекрасний кольоровий розпис із релігійними сценами, про те, як книга мертвих служила всім – від простих людей до фараонів чи жерців. Тому я вважаю це відкриття дуже важливим.
руни були захованими. Усі вони добре збереглися. Зокрема, й кольоровий розпис, яким їх було прикрашено. У трунах лежать мумії верховних жерців, а також жінок і дітей із їхніх сімей. Вони жили приблизно 3000 років тому за 22-ї династії фараонів. Археологи обдумують, чому саркофаги містилися в схованці. Найімовірніше, під час 21-ї династії стали частіше грабувати могили, тому верховний жрець і заховав саркофаги. У ті часи жерці жили скромно і не могли будувати великих гробниць. Усі саркофаги відреставрують, потім їх перевезуть до Великого єгипетського музею у Гізі. Його планують добудувати до кінця наступного року. Екологічну, заощадливу та енергоефективну технологію продемонстрували Франції. Там запрацювала перша в країні та найбільша в Європі сонячна електростанція на воді. Вона забезпечуватиме електроенергією близько 10 тисяч жителів регіону на півдні Франції. Франція відкрила свою першу сонячну електростанцію на воді. На штучному озері встановили десятки тисяч фотоелектричних панелей. Станція розташована в південно-французькому місті П'йоланг. За словами очільника компанії-оператора, вона найбільша в Європі. Прекрасна подія, бо така електростанція перша в Європі. Це найбільша в Європі фотоенергетична установка на воді. Різниця з іншими подібними станціями в тому, що наша розташована на воді, що дає їй змогу проявити весь свій потенціал. Площа поверхні озера – понад 50 гектарів. Воно утворилося на місці колишнього кар'єра. Там установили 47 тисяч панелей, які покривають приблизно третину поверхні водойми. Вони можуть забезпечувати електроенергією близько 10 тисяч місцевих жителів. Це понад 4700 будинків. У самій тільки Франції штучні озера та греблі потенційно можуть давати близько 10 гігаватів електроенергії. Це означає, що електростанції на воді зможуть обслуговувати приблизно 3 мільйони будинків. А найбільша у світі сонячна електростанція на воді розташована в Китаї. Там панелі покривають площу 86 гектарів, тобто 120 футбольних полів. Небо над мальтійським островом Гоццо перетворилось на мальовничий світ. Його прикрасили сотні різнокольорових повітряних зміїв. Таким неймовірно красивим і барвистим шоу завершився триденний міжнародний фестиваль. Сонце, вітер і різнобарвне небо. Над мальтійським островом Гоццо літають 2000 майже невагомих істот. Таким мальовничим шоу завершується триденний міжнародний фестиваль повітряних зміїв. Під хмарами танцюють гігантські дракони, казкові змії і різнокольорові риби. А цього величезного крокодила може утримати лише важкий баласт. Серед морських мешканців злетів до небес навіть Санта-Клаус. У фестивалі беруть участь команди з Італії, Франції, Німеччини, Великої Британії та інших країн. Вони показали змії в різних конструкцій. На заході також влаштували майстер-класи та конкурси для глядачів. Журі обрало найкращого зробленого тут повітряного змія. Щорічний фестиваль у Гоццо проходить у жовтні. Для жителів острова запуск повітряних зміїв – традиційна забава. Це всі новини на сьогодні. На цьому я прощаюсь з вами. Хорошого вам настрою і лише позитивних новин. До зустрічі!